Продовжуємо випуск. Поліція закликає дбати про безпеку свого майна в області. Організували акцію «Квартира під охорону 2016». Детальніше у сюжеті сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Безпека квартири, будинку чи іншого приватного майна – це не розкіш, а вимога сьогодення. Про це наголошують представники управління поліції охорони. В Тернопільській області 15 вересня стартувала акція «Квартира під охорону 2016». За словами начальника Центру технічної охорони управління поліції охорони в Тернопільській області Олексія Дзюри, вони проводять комплекс заходів для безпеки громадян та їхнього майна. Це не тільки майно громадян, яке знаходиться в квартирі чи в приватному будинку, це й майно громадян і жителів нашого міста, яке вони зберігають і в офісах, і безпосередньо на якихось фірмах чи підприємствах. Цей повний комплекс засобів охоронно-пожежної сигналізації сьогодні надає управління поліції охорони в Тернопільській області. Правоохоронці наголошують, що в місті та області зросла кількість майнових злочинів, а розкриваються не усі. Аби убезпечити майно громадян, поліція охорони проводить щорічну акцію «Квартира під охорону». Її основна мета – профілактика квартирних крадіжок і встановлення охоронної системи на вигідних умовах. З 15 по 30 вересня 2016 року у Тернопільській області проводиться акція «Квартира під охорону 2016». За умовами цієї акції передбачається встановлення засобів сигналізації в квартирі, а також виконання монтажних та пусконалагоджувальних робіт з акційною знижкою у 50%. Тобто ви придбаєте обладнання, а безпосередні роботи і налагодження всієї системи проводиться за 50% від повної вартості. Справді питання зацікавило, тому що, як бачимо, і по телебаченню, і сама є свідком того, як обікрали наших сусідів. Тому питання, як на мене, зараз є досить актуальне. І, можливо, ми скористаємося послугами, які пропонує поліція охорони, аби вберегти свою сім'ю, свою квартиру від подібних речей, від крадіжок. Бо справді це на сьогоднішній день є як ніколи актуально. Співробітники поліції охорони запрошують усіх подбати про безпеку свого житла та взяти участь в акції. Отримати додаткову інформацію або замовити послугу можна, звернувшись безпосередньо до територіального підрозділу або зателефонувавши за цілодобовими номерами. Усі дзвінки з телефонів відповідних операторів зв'язку у межах України безкоштовні.